депутатом. Депутатський зорі має право бути тільки депутати і журналісти. Цей пан в даному випадку він і є не журналістом. Він прийшов з порушенням. Шановні колеги, я вас прошу, пане Ришко, я вас прошу. Я вас прошу. Відійдіть, будь ласка. Але на відміну від вас. Описання продаж, це більше вас послужить. На відміну від вас, я завжди відповідаю за свої слова. Мене так навчили батьки. Суборності 22. Все може. Все може. Ви до мене приходили на об'єкт і погрожували мені. Було таке чи не було?